Дівчинки, повиганяйте їх всіх. Ви розумієте, що карантин... Повиганяйте, я вам кажу. От маршрутка 212, і тут точно на більше людей, ніж 10. 444-та також. Більше, ніж 10 людей цілому. Скажіть, будь ласка, а чому ви берете більше в маршрутку, ніж 10 людей? Ну то ви стоїть, ганяйте їх. Я журналіст, і мені дуже цікаво, а чому ви берете в маршрутку більше, ніж 10 Дівчинки, людей? Дівчинки, повиганяйте їх всіх. Ви розумієте, що карантин... Повиганяйте, я вам кажу. Я не можу виганяти. Без жінітви. А як я дійшла на роботу добиратися? Більше, ніж 10 ви маєте ходіть говорити зі своїм роботодавцем. Виходіть, давайте. Тобто вам вас все влаштовує, так? Так, нас устраює. Доброго дня, а каву зробите? Латте давайте. Добрий день, скажіть, будь ласка, а чому ви не закриваєтеся? Уже ж режим карантину. До квітня ж не можна працювати. Всі точки закриті, а ви працюєте. Чому? Поліція ходить, закриває точки. Чому ви працюєте? Нам не відповідає. А де загрожа? От смотри, там 200 кілометрів. 200 кілометрів туди, 200 кілометрів. Сколько это будет? Ладно, сколько это будет? Ну не тысячу в день. Нет, у меня вообще ВКБ, ВВК. А может меньше? А может еще меньше? Ну тысяч, полторы дам. Полторы дам. Тысячу, у меня тысяча, 2000. А скільки людей буде їхати в маршрутці? Каже одна, а так може 8. 8 людей, так? Да? А скільки буде коштувати? 500 гривень. А скільки коштують? 20 гривень. Одна маска. А де ти їх взяв? Мені через доставку прийде. Яку доставку? Ну це, я не знаю, це до хазяйника. Хазяйник той нема. Він за границею.